Просто зараз до нашого ефіру долучається Ілля Пономарьов, російський опозиціонер. Пане Ілля, вітаю вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Дивіться, щойно в нас в ефірі був сюжет про Казахстан. Країна прихистила у себе 166 тисяч росіян, які втекли від західних санкцій. У Казахстані для них жодних обмежень, і соцмережі відкриті, і люксові речі купляти можна, і мастеркардом користуватися. Так Казахстан проявив лояльність до Росії, чи це щось інше, на вашу думку? Ну, я вважаю, що перш за все, це дуже корисно для самого, власне, Казахстану. Це допомагає його економіці, це дуже величезна підтримка, і ну, це розумні кроки, які робить президент Казахстану. Ну добре, давайте поговоримо про розумні кроки. От зараз весь світ, напевно, ну, наш край світу точно облетіло відео, де, значить, ну, по-перше, новина про те, що Токаєв відмовився від ордена Олександра Невського. І, по-друге, його промова, коли він говорить, що, посилаючись на те, що, мовляв, був би хаос у світі, тому, каже він, Казахстан не визнає. Ну, і далі починає перераховувати. Щоправда, першим він назвав Тайвань, і, на мій особистий погляд, це сигнал Пекіну. А потім сказав, Косово не визнає, Північну, Південну Осетію, Абхазію і ЛДНР. Що тепер? Чи це ультиматум Путіну, чи це козирна карта Казахстана, чи не буде помсти з боку Кремля? Ну, щодо помсти, то зараз для пана Путіна залишилось так небагато різних союзників, що я вважаю, що там мститися через це висловлювання, ну, це не буде розумним кроком, але ну, пан Путін може це і зробити. Але це звичайна ознака того, що Казахстан буде залишатися в такої рівновагі проміж Китаю, Російської Федерації та Сполучених Штатів. Багатовекторність, які вони висловлювали увесь час свого існування, він залишається. Сам президент Казахстану, він є таким стійким прихильником цього концепту, і вони будуть намагатися отримати свій прибуток через це. Тобто Казахстан всередині себе ж така дуже націоналістично налаштована держава. І там усі командні висоти в економіці та політиці, вони належать казахам, але в той самий час вони використовують інші народи і росіян так само. І от говорячи про інші народи, і зокрема про росіян, чи не вдасться Росія до спроби віджати, що називається, північний Казахстан? Ну, про це дуже багато чуток вже існує, і з самого початку війни проти України з 2014 року Казахстан був дуже стурбований через це. І якщо раніше це були питання, яке підтримували тільки такі дуже маргінальні коли всередині Російської Федерації, то зараз ну, такі висловлювання, їх можна почути і в Держдумі, і всередині адміністрації президента Росії. І, звичайно, це турбує Казахстан, це турбує інших сусідів Російської Федерації. І я вважаю, саме через це Казахстан наближається до Китаю і до Сполучених Штатів, які можуть бути гарантом його незалежності та територіальної цілісності. Поговоримо про ситуацію в Росії. От Путін звернувся до російських олігархів, він закликав їх не виводити свої капітали з країни. Ну, а тим часом британська розвідка каже, що тисячі російських мільйонерів готуються виїхати з Росії. Ви знаєте щось про це? І якщо так, то як це вплине на політику та економіку РФ?
Зараз триває два різних і разом спрямованих процеси. По-перше, є дуже велике бажання з боку багатьох російських олігархів, ну і взагалі там представників російської еліти, кудись збігти з Росії, збігти з цієї влади і знайти своє місце на Заході. З іншого боку, через всі ці санкції, які зараз були введені, для них це дуже важке питання. І там, ну, просто навіть з побутової точки зору, там банки не відкривають, там рахунки, і навпаки, там зачиняють існуючі, і неможливо там купувати нерухомість, ну і дуже багато різних інших питань. Тобто Захід хоче, щоб росіяни перш за все щось зробили. І я вважаю, що це правильна постанова питання. І зараз я вважаю, що дуже багато цього буде залежати від України. Україна буде вирішувати, кого пробачати, а кого і ні. І якщо ці люди, які будуть бігти з Російської Федерації, вони почнуть активно допомагати Україні і активно боротися проти цієї війни, то, ну, це окей, і можна їх приймати. А якщо ні, то хай вони краще залишаються в Російській Федерації і страждають через це. Пане Ілія, я би з радістю продовжував розмову, але час, на жаль, обмежений. Я дуже вам дякую за ваш час і за нашу з вами розмову. Дозвольте зробити комплімент. З останнього разу, як ми з вами бачилися, десь місяць тому, ваша українська стала ще кращою. Дякую вам за розмову. Дякую. На все добре. Дякую, це був Ілля Пономарьов, російський опозиціонер. У нас на зв'язку.